Василь Курбела творити почав ще у ранньому дитинстві. У шкільні роки продовжив. В основному я лиш у школі і в армії. 2 роки у політоділі військ художником працював. Після армії поїхав в Архангельську область церкву оформляти. Далі була довготривала перерва тривалістю 20 років. Чоловік зайнявся бізнесом. Потім проблема зі здоров'ям далася в знаки, і пан Василь все частіше бував удома. Якраз на 6-му десятку життя з'явилося більше вільного часу, тому знову взявся за улюблену справу. Рано встаю, іду сюди робити. Мені, я не знаю, як. Ото хтось каже, що він, його щось там, Бог знає, які високі матерії надихають, мене такого ні. Наразі художник-аматор має власну майстерню і у свої 58 років вже всього себе присвятив живопису. Здебільшого малює пейзажі та натюрморти, має у доробку і чимало портретів. Сам робив портрет молодої із Сокирниці. Свадебний портрет на Синевірському озері на Конині. За фахом чоловік фотограф, одружений, має 2 доньок. Родина ж підтримує пана Василя у його прагненні й далі займатися творчістю. Дружина йому навіть допомагає, обрамлює картини. Закупляємо доску, робить, збиваємо разом, допомагаємо і так оформляємо картину, щоб вона була як картина. Ну а зараз є такі закази, що можна і без рамки. Персональні виставки художник не мав, пригадує, виставляли його роботи лише на якихось масових заходах у рідному селі чи в районному центрі. Однак мріє не про всенародне визнання, а про краще життя у державі, у якій народився.